Азбуці Морзе 176. Довгі роки вона вважалась міжнародною мовою. Її розробник англієць Семюель Морзе, художник без технічної освіти, тоді вигадав чи не найперший кодований спосіб передачі інформації. І хоча в наш час використовують більш сучасні засоби зв'язку, морзянкою і понині користуються зв'язківці, військові, синоптики та надзвичайники. Вона дуже популярна і серед радіолюбителів. Що таке морзянка і для чого вона потрібна у матеріалі далі? У скратки 32, я у скратки 26, я у скратки 26, прошу на связь, прийом. Морзянка не помре ніколи, бо це найдоступніший і найпростіший спосіб зв'язку. На відміну від сучасних технологій, він не підведе в надзвичайних ситуаціях, переконує Володимир Пристаєвич. Телеграф – його улюблена справа і професія. Чоловік майже 40 років приймає і передає сигнали за допомогою кодів. Колишній військовий, тепер фахівець служби МНС Вінниччини. Крапка тире в його голові не вщухає. Радіосвязь дуже багато має привілегії і так далі. Це ж безпроводне. Це нажав 300 тисяч кілометрів зі швидкістю світу розпространяється радіоволна. Вона вже там... Кореспондент услышал. Это 3 секунди. Оперативність. В основі азбуки Морзе лежить проста комбінація крапки і тире. Ними кодуються літери, цифри та розділові знаки. Морзянкою можна передавати повідомлення будь-якою мовою. Точечка це. Вот вона. Блін. А в тире в 3 рази длиннее. Сочетание точки тире, вот буква, первая буква А. Айда А поется. Що ж я буду думати? Тіта, куди я буду? Айда, воно відложило все. Показник майстерності радиста – це відбиття щонайменше 60 знаків за хвилину. Рекордна кількість – 310. Телеграфісти, як і барабанщики, повинні мати музичний слух, аби не помилитися при передачі даних. Адже зайва крапка чи тире може кардинально змінити текст інформації. Щоб цього не трапилось, спеціалісти вигадали загальноприйняті приспівки на кожну літеру та цифру. От, сімерка, дай закурить. А так морзянкою прозвучить телеканал «Віта». Телеканал «Віта». Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».